Два роки тому, завітавши на шоу Конана О'Брайена, американська актриса Елізабет Олсен, описуючи свій піврічний досвід навчання у МХАТі, сама того не відаючи, лаконічно описала російську національну ідею. І полягає вона у трьох словах, на яких тримається сучасний путінський анклав. І потім вони комбінують їх в місті, як фразу. І з кожним обнуленим терміном квінтесенція піздецтва все частіше виходить в авангард. Бо держава, яка на пеньках та в багажниках автомобілів протягує зміни до Конституції, раптом вирішила провести велику деталізацію. Цілу федерацію смартфон поки не планують пакувати. Розпочнуть із одного відомства. Зате якого? Це Юрга Верещак, Вісті Кремля і замість НАТО – локдаун в хату. Як відомо, Владимир Путін не полюбляє розповідати про своїх близьких. Це таємниця, що закрита за 10 замками. І навіть готовий своїх пропагандистів за питання про рідню привселюдно принизити. Зря ви хрюкаєте. Але, схоже, ВВХ дохрюкався. Його нащадків не те, щоб знайшли, їх навіть усім показали. Завдяки всюди сущому тіктоку. Журналісти з російського проекту минулого тижня опублікували сенсаційне розслідування про молодість Пині. В кінці 90-х кар'єра звичайної дівчини з комуналки Світлани Крівоногих полетіла в стратосферу. Звісно, все це супроводжувалось її стосунками з ВВХ. Но уже в конце 90-х они путешествуют вместе. В архиве системы резервирования билетов мы нашли как минимум одну их совместную поездку. І за послуги, які надавала Крівоногих, їй щедро платили. Яхта, власний бізнес, доля в Банку Росія і купа нерухомості. По нашим підсчетам, її сім'ї принадлежить недвіжності більше, ніж на 1 мільярд рублів. І, напевно, слово «плідна» найкраще характеризує співпрацю Путіна і Крівоногих. 3 марта 2003 року у Світлани Крівоногих родилась дочь, яку назвали Лізою. В її документах немає інформації об отці. Там указано тільки отчество – Владимировна. Тільки журналісти з етичних мотивів не розкрили головну інтригу. Откройте личико! Отставіть! Не показали обличчя Лізи Володимирівни, але довго таємниця не прожила. Дівчина у соцмережах ховається за ніком Луїза Розова. І коли подивитись на фото, одразу згадуєш історію із «Зоряних воїн». Ти вбив моєго отця? Ні. Я твій отець. Так, схожість між дідом і Лізою ніхто не забере. Такого сходства ми не очікували. Але всі сумніви відпали, коли побачили, чим займається дівчина. Так, вона робить те, що обожнює робити її тато. І танцює вона там, де Путін просто цар і бог, тобто у тіктоці. Де раніше захопились віддяшками з широким пинею, а тепер от новий флешмоб. Путин стал звездой TikTok. Пользователи запустили новый армейский челлендж. Когда герои ролика видят Владимира Путина, они быстро застегивают одежду на все пуговицы или до конца молнии, делают серьезное выражение лица и прикладывают руку к голове в воинском приветствии. Тому с модою на коллабы пасувало б деду хоча б танцем признати свою третю донечку. Прислів'я і приказки – це короткі ритмізовані вислови, покликані нести узагальнену думку з дидактичним ухилом. Чого? Ну, нічого, а? Повчальний, наставницький. Який має характер повчання? Менше з тим. Факт залишається фактом. У прислів'ях та приказках є добряча доля народної мудрості. Але ніде немає стільки мудрості, як у прислів'ях і приказках про пошту Росії. Точніше, вони то є, але через телецензуру озвучити їх не можемо. Бо пошта Росії – це просто треш, угар та усі інші загальнолюдські цінності. І вже зовсім скоро ці цінності можуть стати ще ціннішими. Десь так на 7,5 ярдів рублів. В фільмі «Ейс Вентура. Розиск домашніх животних».
в ролях. Якщо б Джим Керрі раптово втратив роботу, його би тут же прийняли в пошту Росії. А Джейс Вентура у ролі поштаря, який доставляє пакунок до клієнта, як з російських працівників поштового відомства писаний. Хорєв? Да. На, тебе посилка. Розписувався вручку, получаємо. Останніми роками пошту Росії не критикував лише сліпий, лінивий і слоупок. Хочу один трек номер в відслідженні посмотреть. Ужасно нужна ця посилка. Говори. РА-8-9. Номер. Бо те, що виробляє головний монополіст із доставки усія Раша Федераша, можна охарактеризувати трьома словами. Сфоразурат і наркотики. Перепрошуємо, це не ті три слова. Але коли відвідувачі почали масово скаржитися на побої з боку персоналу... Пішла отсюда! А, фіга собі! Нормально? Пішла отсюда! Меня б'ють! Причому побої віниками... Стало зрозуміло, з поштою Росії треба негайно щось робити. А так як? Немедленно розстріляти. Це геть не варіант, то вирішили трансформувати за гроші. Почта Росії привлекла кредитів на 7,5 мільярдів рублей. Деньги пойдуть на цифрову трансформацію. Перше, що спадає на думку при словах «цифрова трансформація пошти Росії» – це... Бо що тут можна трансформувати, та ще й на таку суму, якщо по селах Росії пересічне відділення виглядає отак. Але в керівництва пошти плани грандіозні. Деньги потратять на розвиття інтелектуальної системи управління сортировкою, платформи управління храненням і комплектацією заказів, онлайн-платформи по предоставленню продуктів і услуг, єдиної інфокомунікаційної платформи і автоматизованої системи відділень і прочее. Із розвитком інтелектуальної системи управління сортуванням нічого складного, трішки підшаманять те, що є, і... Ладно, і так сойдем! Зберігати і комплектувати замовлення теж є де. От посилки з Китаю відправлені почтою Росії, получателям в різні міста. Так само, як і з комунікаційною платформою і іншими заманухами, бо найбільшу увагу тут притягує саме оце. І прочее. Саме оце прочее і будуть модернізувати на майже 7,5 мільярдів рублів або 100 мільйонів баксів. А так як голова Пошти Росії Максим Акімов, колишній віце-прем'єр, який займався питаннями цифрової трансформації, то всі гроші точно підуть на це. It was going for two years. By Post of Russia. Звісно, підкорення і освоєння нових планет, бо ж не одним Рогозіним єдиним, а так за 100 мільйонів відділення на місяці відкриють і кредит освоять. Тим часом на Венесуельщині політична криза скоро вже відзначатиме ювілей. Це якщо говорити про глибоку реформу. І мільярдів на трансформацію пошти, як у Володимира Володимировича, в Мадуро немає. Чому? Там хоч би якось людям кінці з кінцями звести. І, власне, для того, щоб роз'яснити, де ці кінці шукати, латиноамериканський вусань пішов в інтернети. Що робити, коли ти програв президентські вибори, люди тебе ненавидять, а йти з посади дуже не хочеться. Хто на це пойде? Я на це не пойду. Ну так, можна як 3% Лукашенко спробувати загнати власний народ під плінтус поліцейськими кийками. Але не факт, що спрацює. В Григоровича не спрацювало. Як і в його латиноамериканського колеги по вусах і диктатурі Ніколаса Мадуро. Коли самопроголошений президент Венесуели зрозумів, що силою себе любити не змусиш, перед ним постало одвічне питання – що робити далі? Я вийшов в інтернет з таким вопросом. Власне, так, Мадуро теж пішов в інтернет і зареєструвався у месенджерах WhatsApp і Telegram. Мадуро, WhatsApp, Мадуро, Telegram. Мадуро йде у WhatsApp, Мадуро йде у Telegram. Ось мій номер 0426216881. Додавайте мене у групи WhatsApp. Пім-пум-пам-пам. Пім-пум-пам-пам. У своєму твіттері Ніколас Мадуро пише, що таким чином він вступає у боротьбу за правду і обговорюватиме зі своїм народом проблеми у чатах, у які після оголошення номеру його активно додають. От, щоправда, що саме пишуть, по телевізору не говорять.
Втім, можна здогадатись. Ти сюди, покидьок, нужбо, погайда, коло ти вирішив, а? Ти, дрисля срана, протили зране бидло кінчене, дрочило без руки, нужбо! Мене порати вирішив, ходи сюди, я сам тебе відшпитаю! Якось так, але іспанською. Хоча не виключено, що якийсь корисний для себе чат знайде Мадуро на просторах інтернету. Наприклад, лігу колишніх диктаторів, де може ближче познайомитись із колегами і дізнатись, як там із житлом в Ростові. В уяві адептів «руского міра» федеральні ЗМІ – це чи не єдині чесні медіа «Новий світ». А Росія – це такий собі острівець свободи слова, розміром у півконтиненту. Щоправда, реальність час від часу дає кремлянам приводи для сумнівів. Наприклад, коли заглянуть у рейтинг свободи преси від «Репортерів без кордонів», де уже який рік поспіль Росія знаходиться на 149-му місці. Завалялась десь таку районі поруч із Гамбією та Філіппінами. Але це на якість федерального ширпотребу, звичайно, не впливає. Хоча й інколи вони приймають цікаві, місцями навіть корисні рішення. З визнанням адекватності російських ЗМІ у світі завжди проблеми. 20 мая 2020 года был удален аккаунт регионального госканала «Крым-24» на YouTube. В сентябре Twitter удалил из поисковой выдачи аккаунт РИА Новости, а до того «Раша Тудей» и «Спутник». Цьогоріч на фоні банів пропагандистів у Твіттері та Ютубі Міністерство правди почало огризатись. YouTube можуть заблокувати на Росії за цензуру російських ЗМІ. Можливо, кремляни зрозуміли, що годувати електорат надто глобальними обіцянками не дуже ефективно, тож цього разу постарались придумати щось новеньке. Роскомнадзор попросил российские IT-компании создать видеохостинги для отечественных СМИ. Целенаправленная политика цензурирования в отношении российских средств массовой информации недопустима и нарушает ключевые принципы свободного распространения информации и беспрепятственного доступа к ней. Ой, какая ж это все хуйня! Какой смысл? Звилини роскомнадзорівців заворушились недарма, адже YouTube повністю заборонив абхазькому агентству «Анна Ньюс» створювати свої канали. Нагадаємо, «Анна Ньюс» – це журналісти, які створювали тонни матеріалів про карателів та ополчення на сході України. Сьогодні во время бойових дій в місті Попасне Луганської Народної Республіки фашисти потеряли 2 УАЗа і 3 мікроавтобуса. Здравствуйте, в студії Єлена Красовська зі свідка останніх новин в Росії. Чому росіяни так хвилюються за ЗМІ визнаної ними незалежної держави, невідомо. Може, почали розуміти, що з постійними фейками, провокаціями та мовою ворожнечі золота кнопка Ютубу їм не світить. Ніхто не гарантує, що з російського відеохостингу може вийти щось путнє. По-перше, важко знайти розробників, які візьмуться за проєкт сумнівних перспектив. По-друге, по-третє, по-четверте, по-п'яте та по-шосте. Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. З іншого боку, ідея власного хостингу фантастична. Бо якщо прибрати федеральні ЗМІ з Ютубу та помістити у цей російський ящик власного виробництва, його не дивитиметься ніхто, окрім вірних дядовиборців. Не буде цензури адекватності, і федеральні ЗМІ зможуть з більшою свободою виробляти новини. З космосу з допомогою радіотелескопу вдалося записати пісню «Вселенна». І не забувайте заходити на наш новесенький канал «Знаєм 24».